З ним ідуть у бій, і він – символ державності, суверенітету та незламності українського духу. Жовто-блакитний 100-метровий стяг у день його відзначення простягнули уздовж площі Народної. Військовики, правоохоронці, державні службовці, представники громадськості, дорослі та діти – для кожного сьогодні свято. Це гордість, гордість за свої кольори, вони мої рідні. Великий день для нашої країни, для кожного з нас. В теперішні часи дійсно це свято, тому що люди розуміють, почали більше усвідомлювати всю цінність української державності і, зокрема, український прапор. Тому я думаю, що цей день є святом для кожного з нас. Прапор – це ніби… Це ніби символ України. Лунає молитва за Україну. До пам'ятника Шевченку несуть квіти. Ужгород офіційно долучається до святкових урочистостей. Звідси, з площі Народної, громадськість розпочинає урочисту ходу. Попереду марширує ансамбль барабанщиць поліції Донеччини. Покладання квітів вже на набережні Незалежності президенту Карпатської України Августину Волошину. Далі хода прямує до Театральної. Тут символічно жовто-блакитний прапор через пішохідний міст з'єднує правий та лівий берег Ужа. У теперішній час це особливо знаково, адже схід і захід разом. Свято нашого полотна, яке символізує дуже багато для нашого народу, адже це і гордість, це і оповиті кров'ю прапори на сході, і це і символ нашої держави, який дуже багато значить для нас, як громадян, як відповідальних патріотів, які розуміють, що з цим прапором ми зможемо все, з цим символом ми здатні на більше. Особливо важливий в цей час. Для кожної людини, для народу важливе свято. Цим прапором ми здобували волю неоднократно і на кірець. Слава Богу, що після розвалу Радянського Союзу Україна стала вільною. Це було ще наших пращурів, бо в цьому наші пращури ходили у бій, захищали державу від всякої погані. Нині жовто-блакитний стяг значно більше, ніж просто символ. Він об'єднав українців у боротьбі за свою незалежність. І вже 24 серпня з вранішньої молитви за Україну Ужгород на світанку привітає нашу державу з днем народження, з днем незалежності.